Сутність цієї таблички заключається в тому, що на ній зображено загальну інформацію про історичний об'єкт в нашому місті, а щитуючи QR-код, можна здобути велику кількість додаткової інформації. Туристи, які прибувають в наше місто і хочуть ознайомитися із історичними пам'ятками, що розміщені на території, вони можуть не тільки отримати загальну інформацію, а й з допомогою інформації, до якої переходять по QR-коду, здобути більш детальні знання. Ці таблички можуть використовуватися і в навчально-виховному процесі під час вивчення регіональної історії, історичного краєзнавства і навіть історії України. Якщо говорити, наприклад, про паровоз, технічну пам'ятку і вагон-музей, то інформація там пов'язана безпосередньо з іменами таких визначних історичних діячів, як Нестор Махно, Симон Петлюра.